Ще в 1867 році Ватикан надав чудотворній Зарваницькій іконі Божої Матері паломницький статус, а в наші дні її щорічно відвідують сотні тисяч паломників з усього світу. Всі, хто хоч раз побував у Зарваниці, прагне повернутися туди знову. Насамперед, через джерело, яке, за словами прочан, має силу зцілення від недугів, а також через благодать, що відчувається у цьому місці. Що я сама на собі увиділа, що в мене ноги боліли, але тепер вони вже не болять. Вже 2 роки я, це вже 3-й раз я йду. Ну, дуже гарний басейн такий, цілющий басейн, Святої Анни. Помагає все, збиваються задумані мрії, які молитися треба, дійсно вірити, і все буде добре. Я їду молитися в Зарваницю. За дітей, за себе, за всіх, щоб був мир у світі, та й все. І знову ж таки більшість їде молитися за мир в Україні. До речі, паломників з Тячівщини у цій подорожі супроводжують священники, які з задоволенням діляться метою і програмою поїздки. Починаємо о 6-й годині за київським часом, починаємо вечірнею. Один-два священники тут служать, буде і владика, а інші священники, так як тепер є єпархіальна проща, так що священників буде набагато більше, можливо, і 50. А людей може буде і 2-3 тисячі, то інші священники за той час сповідають. Потім на 8-му годину маємо архієрейську службу Божу. Після того є такий хресний хід від одної церкви до того місця, де є той собор у Зарваниці. Потім маємо хресну дорогу, потім маємо нічні чування, так що молимося до 4-ї години ранку. Я думаю, що найперше це є за мир в наших серцях, за мир в Україні і за якусь таку єдність між людьми. Це вже не перша подорож прочан до святих місць, і здійснюється вона за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. На прохання деканату греко-католицької церкви Василь Васильович посприяв у можливості такій кількості людей відвідати прощу єпархіальника, відбудеться в Зарваниці. До Зарваниці з Тячівщини вирушило більше 400 паломників, на яких чекають незабутні екскурсії святими місцями, відвідування храмів та монастирів, а головне – молитва та духовне очищення.